Ну, власне, будемо зараз формулювати алгоритм, який має історичну назву. Це алгоритм Евкліда. І якщо я не помиляюсь, він навіть зараз у шкільній програмі є. Він є у шкільній програмі? У кого був він у шкільній програмі? Так, зрозуміло. От тоді, значить, алгоритм Евкліда. На вході у вас два, ну я буду казати натуральні числа. На виході число d, яке дорівнює найбільшому спільному дільнику а і b. Значить, для від'ємних чисел, ну, то буде домашнє завдання модифікувати алгоритм Евкліда, щоб він із від'ємними числами працював. Ось. Треба внести один рядочок навіть просто. Все, все. Так, а два рядочки. Отже, що ми робимо? Беремо число R0, яке дорівнює A. Беремо число R1, яке дорівнює B. І починаємо несамовито ділити за стачею одне на інше. Тобто R0 розкладаємо як R1, Q1 плюс R2. R1 розкладаємо як R2, Q2 плюс R3. R2 розкладаємо як R3, Q3 плюс R4. Rn-1, n-2, давайте це буде Rn-1, Qn-1 плюс Rn. І нарешті ми дійдемо до такого моменту, коли Rn-1 поділиться націло на наступне Rk. Тоді я стверджую, що ось це число Rn, це і буде наше число D. Найбільший спільний дільник двох чисел А та Б. М'я? Ну, я розумію, що ще не м'я, але послідовність ділом, зрозуміло? До мене тут навіть приклад буде. А чому він працює? Снизу упадем і пам'ять обов'язково. Запам'ятайте, дітлахи, коли у вас є певний алгоритм, ну це те, що я у дискреції робив не часто і дуже так, поверхнево. Але коли у вас є певний алгоритм, то ви повинні завжди доводити дві речі. Перше, чи він коректний, тобто, що він дійсно розв'язує ту задачу, яку перед ним поставили. Так? І друге, що він адекватний. Тобто, що, ну, скажімо, послідовність дій, вона там скінченна буде, так? Яку він виконує. Третє питання – це ефективність алгоритму. Ну, ефективність обчислюється в кількості кроків, які ви зробите для того, щоб розв'язати задачу. От. І вже потім там алгоритм починається перевірятися, який краще, який там, не краще, все таке. Але перше, що треба, ну, треба переконати, що воно, по-перше, завершиться для довільних чисел А та Б на вході. І по-друге, воно дійсно поверне вам правильний результат. А не якесь довільне число Д, яке він там щось обчислив. Давайте доводити, що воно працює. Значить, перше, чому воно завершить свою роботу за скінчену кількість кроків? У вас фактично послідовність R – це послідовність остачі відділення. Так? Згідно визначення остачі відділення, вона завжди буде строго менша за модуль цього числа. Так? Ну, у нас вже починаючи з другого рядка, всі ці числа додатні, бо це остачі. Тому фактично маємо, що в нас R0
У вас числа А і Б можуть співпадати. Так, давайте я тут. Насправді далі подивимося, якщо А строго менше за Б, алгоритм просто в холосту зробить ще один крок і все, на цьому завершить. Ну, тобто далі піде як потрібно. От. А далі у нас буде R2, R3, R4, Rm. Щас, так. Яке буде строго за Rn плюс 1, яке дорівнює 0. Всі R-ки цілі числа, натуральні навіть. Вони постійно зменшуються, тому рано чи пізно вони опруться в 0. Тому цей алгоритм рано чи пізно завершить свою роботу. Так чи інакше. Ви розумієте, що я сказав? Ні, там же наоборот Rn-1 і Rn, а Rn уже рівнює. Ні, Rn дорівнює найбільшому співвідносному. А от тут плюс Rn плюс 1, яке дорівнює 0, так? Тобто ще раз, у нас будується послідовність R-ок. Це послідовність натуральних чисел, яка монотонно спадає. І відповідно вона знизу обмежена нулем, і це натуральні числа, вона не може спадати до нескінченності, тому воно завершить свою роботу рано чи пізно. Не? На гіршому випадку це буде одиниця, а на одиницю ділиться все, що завгодно. Навіть нуль ділиться на одиницю. Так? От. По-друге, ну тобто алгоритм завершує свою роботу. Тепер треба переконатися, що він поверне нам те, що треба. Ну, вон наслідок спеціально не витрав. Найбільший спільний дільник чисел А та Б – це найбільший спільний дільник чисел R0 і R1, бо R0 – це А, а R1 – це Б. Згідно наслідку, я можу поміняти R0 на остаче відділення R0 на R1. Тобто це буде число R2. Тобто буде найбільший спільний дільник чисел R1 та R2. Знову, згідно наслідку, я можу замінити R1 на остаче відділення. І буде R2, R3. Ну і так я можу на кожному кроці, використовуючи наслідок з нашої леми, замінювати R-ки на наступні R-ки. І врешті-решт, я дійду до кінця. І в мене тут буде найбільший спільний дільник числа Rn і 0. Чому дорівнює найбільший спільний дільник числа Rn та 0? Та-дам! Алгоритм правильно працює. Дивовижно, скажіть. Ось. Ну і третє питання, чому ми цей алгоритм досліджуємо, власне. Тому що він зараза ефективний. Але для цього мені знадобиться ще одна лемма. У послідовності R, яку генерує алгоритм Евкліда, число R і плюс 2 не перевищує половини числа Rn. Завжди. Давайте. Ну дивіться. Число Ri розкладається як Ri плюс 1 на Q і плюс 1 плюс R і плюс 2. Це і ти крок алгоритму Евкліда. Так? Чи там і плюс 2? І ти нехай. Ось. Q — це ціле число. Так? Більш того, починаючи з цього кроку, з цього, всі R-ки вони додатні. Тому Q — це ще й додатнє число. Так? Відповідно, яке найменше значення може приймати Q? Да. Та на ічку.
я можу сказати, що цей вираз буде більше або дорівнювати r і плюс 1, плюс r і плюс 2. Q може дорівнювати одиничці, тому ось така штука. От. Але ж, як ми щойно встановили, послідовна керок, вона лише й монотонно спадає. Тому ось це r і плюс перша, як дільник. Зараз, як воно українська мова, те, на що ділиться? Ділене. О. Ніколи не міг запам'ятати. Ось. Тобто воно буде більше за частку, строго більше за частку. Тому фактично можна ставити строго менше і писати, що тут буде r і плюс 2 плюс r і плюс 2. Ну, тобто 2 на r і плюс 2 і все лема доведе. Відповідно, якщо це число q, воно не одиниця, а трошки більше, то і тут буде не двійка, а трошки суттєво інший коефіцієнт. Так? Але не буде щонайменше двійка. Що з цього випливає? Що у вас за кожні два кроки алгоритму Евкліда число r зменшується щонайменше вдвічі. Відповідно, скільки кроків зробить алгоритм Евкліда? Ну, якщо взяти логарифм двійки від найбільшого числа, ну от не більше, ніж 2 на цей логарифм. Думаємо, що алгоритм Евкліда зробить це заокруглення уверх. Тобто беремо логарифм, беремо про всяк випадок заокруглення уверх. Ну і за два кроки ми зменшуємо довжину числа на один біт, тому ну, буде кількість бітів у числі помножити на 2. Насправді це також груба оцінка, можна більш точно побудувати. Але вже нема. Як це? Вже немає різниці. Ну, що так логарифм буде, що так буде логарифм. Спробуйте сказати мені, який буде найгірший випадок для алгоритму Евкліда, коли він буде працювати найдовше. Ні. Коли там буде правильство? Коли там правильство буде? А, де саме? Ось тут. О, ні, о, там от r і плюс. Ну тут не буде. Тут строго менше. Рівність може бути ось тут. Причому вона повинна бути на кожному кроці. Подивіться на цю послідовність і скажіть, що буде, якщо всі клюшки дорівнюють одиничці. Зовсім нічого не нагадує. Взаємно прості? Ну так, врешті вони будуть взаємно прості, але... захистах переслідують ці числа Фібоначчі. Ня? Ну, тобто послідовність, що визначається, ну, нульовий член – це нуль, перша – це одиниця, а кожна наступна – це сума двох попередніх. Ви повинні щось чути про числа. Далі буде одиниця, далі буде двійка, далі буде трійка, далі буде п'ятірка, далі буде 8, 13, 21. Далі вже рахувати треба 34, якщо не помиляюсь, 55, ну і так далі. От. Так от, якщо подати алгоритм Евкліда на вхід два послідовних числа Фібоначчі, то він тут замість ділення буде робити віднімання. Тому що ці к'юшки будуть завжди одиничками. От. А це доведено, це так звана теорема Ламе. В цьому випадку алгоритм Евкліда буде працювати найдовше. Ну і там звідси випливає оцінка, скільки саме не дуже. Вона трохи менша за оцю. Ось. Не? Добре. Давайте приклад розберемо. Який має? Алгоритм не витираю, щоб перед очима.
Нехай треба обчислити. Ну, як ви можете зрозуміти, числа взяти від болбіку. Так? Що ми робимо? Від перше. Ну, люди-то можуть обрати серед двох чисел найбільше, так? Але щоб не перезавантажувати алгоритм, ну, спробуємо зробити так, як треба. Що бачимо? В першу чергу треба розділити 123 на 456 з остачею. Як це буде виглядати? У мене 456 чистим. Все так. Ось. І бачите, що в цьому випадку, якщо ми подали перший аргумент на найбільше, а найменше, то просто на першому кроці алгоритму Євкліда вони міняються місцями. І все. Ну, можна собі дозволити таку малесеньку навантаження. Так? Тепер треба зробити навпаки. Ділимо 456 на 123 з остачею. Якщо на 4 помножити, то 480, тому так, мабуть, буде 3 помножити на 123. Тут якесь 87, я вчора рахував. Так, 369. Буду читера. Так, тут 87. Далі. Беремо. А, ой, погано зробив, погано зробив. Ну, RQ, а тут в мене QR. Непедагогічно. Сподіваюся, ви зрозуміли. Значить, 123 ділимо на 87. Ну, тут одиниця, якщо я не помиляюсь, так. І плюс 50. Ні, 40. 36. Добре. 87, це буде 36 помножити, мабуть, на 2, плюс якесь 15, так? 15? Да. Ні. А, на 2. Да. Да. 36 ділимо на 15, ну тут вже майже очевидно, це буде 2 плюс 6. 15 ділимо на 6, знову буде 2 плюс 3. 6 ділимо на 3, а там 6 розділилось на 3 націло. Відповідно, трійка є найбільшим спільним дільником цих двох чисел. На? Складно? Ну, треба ділити в ній. Але це не єдина сфера застосування алгоритму Євкліда та наслідків з нього. Ну, давайте я так прикинемо. Учбовий знову приклад. Що ми робимо? Ми підставляємо n рівні 1, n рівні 2, n рівні 3, n рівні 4, n рівні 5, n рівні 6. Ні, ми цього не будемо робити. Так. Якщо дріб скоротна, то не є спільний дільник між чисельником та знаменником. Беремо і ще. Беремо, застосовуємо алгоритм Євкліда і намагаємось знайти цей нещасний дільник. Так? Що ми бачимо? Ну, ділимо знаменник на чисельник, бо знаменник виглядає як більше число, ніж чисельник. Так? А, ну, буде 3n плюс 1 помножити на 1, плюс що там 2n плюс 1, так?
Згодні? Так, тепер беремо 3n плюс 1 і ділимо на 2n плюс 1. Знову буде плюс 1, помножити на додати, додати, додати n, так? Ось. Добре, беремо 2n плюс 1, ділимо на n, тут буде 2 і плюс 1. Ну, якщо ви одержали одиничку, то можна завершувати роботу, бо це є найбільший співвідійник. Ну, але ми люди чесні. Ми розділимо n на одиничку і одержимо, що одиничка є найбільший спільний дільник чисел 3n плюс 1 і 5n плюс 2 для довільного значення n. Бо ми тут не використовували жодних обмежень на число n. Погодьтесь. І то відно, як із цього можна зробити висновок. Так, яке б не було число n, вас чисельники, знаменниці і дроби, вони взаємно прості. Відповідно, воно не може скоротити в жодному випадку. Ось. Ну і знову, в якості домашнього завдання, спробуйте сформулювати умови, на числа а, б, с і д, щоб ось цей дріб був скоротний. Там дуже проста умова насправді, але її треба сформулювати. Тим паче, що вас, як ви кажете, алгоритм Євкліда в лінійній алгебрі вже розповідав. Ось. На? Які питання у вас виникли? А він має бути працівником для любого n? Ні, ну питання, для яких n скоротний, так? Ну бач. Для цих чотирьох чисел, для жодного. Там є а і б. Я розумію. Існують такі n, що такий дріб є скоротним. Так? Да? Ну, якщо у вас жодних питань нема, добре, тоді вимикаємо.